спустя у меня 168 миллионов 4 528 73 копеек. Суд встановлює явку представників сторін судового засідання. Представник. Вам би не змінився, той самий Катерина Олександр. Той же самий представник у нас. Добре, представник. Так, відповідач у нас з'явився? Немає. Добре. Так, ви у нас хто? Представник від громадської організації Національної влади України. А, добре, представник. Представник ГО Національної влади України Петро Іванович. Слухач. Добре, присаджуйтесь. Ви у нас просто пресу. Преса відеозйом. Да. Добре. Так, надійшло клопотання від відповідача на підставі статті 77 Господарського процесуального кодексу України. Відповідач просить відкласти розгляд справи у зв'язку з неможливістю явки представника відповідача, начальника юридичного відділу Ліщин. Таке клопотання, будь ласка, знайомтесь. Наказ додано. Виділено. Ваша честь, заперечення та задоволення даного клопотання в зв'язку з тим, що відповідач належним чином повідомлявся неодноразово. Крім того, відповідач не був позбавлений права направити в судове засідання іншого представника. І крім того, клопотання своєму вони вже чітко висловили свою позицію, що вони позивні вимоги не визнають. Тому вважаємо, що можна слухати без представника відповідача. Ну, відсутні будь-які ж заперечення в письмовій формі. Ну, вони позицію не висловили в тому, що вони заперечують. Вони не могли направити письмове заперечення, але в них так вийшлося, що вони не направили свого представника. Тому банк заперечує з приводу відповідальної розгляду справи. З яких підстав вони заперечують? Ну, значить, вони вирішили, не зайшли підстави. Значить, можливо, вони все правильно в банку визнані, всі викладені позовні вимоги. Ваша думка? Ми заперечуємо і просимо слухати справу. Добре. Суд не вбачає підстави для задоволення даного клопотання про відкладення розгляду справи. Зазначене клопотання відхиляється судом. Так, надійшла заява про вступ у справу третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору. Це заява громадської організації «Національне благо України». Ви знайомі всі? Ні. Будь ласка, знайомі всі. Щодо залучення громадської організації до даної справи в якості третьої особи на стороні позивача. І заперечує з приводу відкладення розгляду справи. Позицію викладає сама третя особа викладає з цього приводу. Тому саме в частині залучення, але вони відкладені. Яким чином, на вашу думку, незалучення третьої особи до цієї справи вплине на їхні права та обов'язки, саме як до юридичної особи? Я розумію питання. Прямо по даній справі відносно спору цього, воно не має відношення, але вплине на кінцевий результат. Тому що є предмет спору, є стягнення грошових коштів, які також інтересні. Не кінцевий результат, а про права і обов'язки юридичної особи, яка буде. Громадська організація НБУ. Це виражається в тому, що дана організація, яка представляє інтереси вкладників банку, фінанси та кредит, вони не отримують ті грошові кошти, які, ймовірно, можуть бути стягнуті на підставі рішень, можливо, задоволення цього рішення.
Тобто вони претендують як вкладники на задоволення своїх вимог до тих коштів, які вони не для фізичних осіб, а про юридичну особу, громадську організацію. Там як вірно посилається представник громадської організації на меморандум про співпрацю. Тому банк лояльно відноситься до залучення їх, як і в міжнародному світі. Просто ви лояльно відноситесь. Так, ваша честь. Тому що да, в нас безпосередньо є стягнення коштів з боржника. Розглянувши подану заяву, суд не вбачає підстав для її задоволення. Заява задоволенню не підлягає. Будь ласка, слухаємо вас по суті заявних подань. Честь, а там ще 29 липня було письмове пояснення з тим. Є своє пояснення, будь ласка, озвучте. Так, там виконання ухвали суду з приводу надачі письмових пояснень банк зробив таке розмежування по кожному з разів розрахунку заборгованості, як вона була вирахована. От. І там ще суд задав питання попереднього судового засідання з приводу, чи було нараховано пеню на тіло та відсотки у відповідності до вимог 232. Банк також надав відповідь на це питання письмових пояснень, що все правильно було нараховано в межах пеню нараховано в межах 6-місячного строку. Із дотриманням строки із непропущенням строки позовної давності. От це все виконано по питаннях. І також просив суд надати докази отримання кредиту. Також є матеріали справи меморіальні ордери на видачу 102 мільйони 200 гривень і потім меморіальні ордери на видачу 1 мільйона гривень на підставі додаткової угоди від 19 лютого 2013 року. Також це є у матеріалах справи і було долучено до позовної заяви. Тобто банком було виконано всі вимоги ухвали і пояснення також ще надавалися на першому судовому засіданні. І оригінали для огляду також надавалися в першому судовому засіданні. Все у вас? Так, з приводу додаткових пояснень. Будуть у вас якісь ще пояснення, заяви, попитання? Не буде поки що. Те, що ми додали пояснення і те, що ми долучили письмове пояснення на право суду, нових поки додати ще немає. Що значить поки? Ну, нових на даному етапі. Якщо сюди не виникає питань, то вважаємо, все, що все надали. Все надали? Заяв клопотань немає? Немає зараз вже. Суд виходить до нарадчих кімнат. Недовго 11.16 за позов публічне акціонерне товариство «Банк фінанси та кредит» в особі уповноваженої особи фонду гарантування вкладів фізичних осіб до відповідача товариства з обмеженою відповідальністю «Горсплосталь», керуючись статтями 44, 49, 82 та 85 Господарського процесуального кодексу України, суд вирішив позов задовільнити повністю, стягнути з відповідача товариства з обмеженою відповідальністю «Горсплосталь» на користь публічного акціонерного товариства «Банк фінанси та кредит» суму боргу. Сума основного боргу 38 867 396 гривень 89 копійок, сума боргу 103 мільйони 200 тисяч 38 867 396 гривень 89 копійок заборгованості по відсоткам, 26 436 930 гривень 84 копійки та 206 700 гривень судового спору. Дякую. Все, судово.